Без допомоги людини покинути акваторію Південного Бугу та вийти в море він сам не в змозі. Не в змозі через велику кількість шуму, який спостерігається в річці. Це і судноплавство, і робота промислових підприємств. У зв'язку з особливостями орієнтації дельфінів у воді, заснованих на гідролокації, це заважає йому знайти вихід назад в море. Щоб врятувати дельфіна, потрібні спеціальні техніка та приладдя. Вчора працівники управління Державного агентства рибного господарства за допомогою катерів допомогли тварині подолати 17 кілометрів акваторією річки в сторону Бузького лиману. З настанням темряви дельфін загубився. Державні інспектори продовжують рятувальну операцію. Про це розповів начальник управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області Євген Міщенко.